Коли в душі тягар великий і серце плаче від жалю, тебе тоді я мій Спаситель, про все маю і молю. Приходиш завжди ти до мене, щоби розрадить і простить. І серце миттю оживає, і вже не плаче й не болить. Як добре жить мені з тобою, ти пастир друг і батько мій. Хочу чути голос твій, як добре жить мені з тобою, ти пастир друг і батько мій. Хвилини радості і смутку я хочу чути. Без Бога я є порог світу, життя не варте ні гроша. Але ж тоді, коли Ісус є, любов'ю повниться душа. В думках я лину лиш до тебе, о мій Спаситель, мій Ісус. І щиро очі в тебе прошу, спаси цей світ наш від спокус. Як добре жить мені з тобою, ти пастир друг і батько мій. Хвилини радості і смутку я хочу чути. Голос твій, як добре жить мені з тобою, ти пастир друг і батько мій. Хвилини радості і смутку я хочу чути. Голос твій. Слава Богу, брати і сестри, щиро вас вітаю. Сьогодні знову для нас вечір, в який ми можемо роздумувати над Писанням, вивчати Слово Боже, досліджувати його, вглиблюватись в нього. Сьогодні ми будемо продовжувати тему віри, тему мужів, жінок, які були в вірі, які довірялися Богу, служили йому і цим догодили Богу. Сьогодні ми будемо продовжувати 11 розділ, тому запрошую вас звернути до нашого Господа, Учителя, який нас наставить через своє Писання. Він той, який дає мудрість, він той, який дає здібність слухати і дає живе натхнення, щоб виконувати це слово. Звернемось в нього в молитві, до нього в молитві. Господь наш Бог, Творець неба і землі, я дякую тобі за цей час вечірній, що ми можемо знову разом перебувати навколо твого слова, вивчати його, досліджувати, звертатись до тих мужів, які пройшли перед нами, догодивши тобі вірою. Господь і Спасителю, благослови нас сьогодні, благослови мене тут, в студії, братів, які мені допомагають. Я прошу тебе, благослови і всіх слухачів Слова Божого. Господь і Спасителю, ми в твої руки віддаємо цей вечір. Благослови нас. Хай ім'я твоє прославиться через це служіння. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Продовжуємо 11 розділ Післання до євреїв. Розділ, який нам представлений якби галерея, де ми будемо проходити і звертатись
до життя мужів віри, які пройшли перед нами. Ми вже досліджували віру Авеля, віру Єноха, Ноя, тих мужів, які жили дуже давно, але вони так само догодили Богу вірою. Разом з вами ми пройшли і згадали віру Авраама, віру Сари, його насліддя Ісака, Якова. І сьогодні ми підійдемо, напевно, до тієї особи, яка дуже високо цінується серед євреїв. Не тільки в часи Ісуса Христа, в часи після Його Воскресіння, коли було написане це пістання до євреїв, але і в наші часи, сучасні. Тому давайте ми прочитаємо цей фрагмент писання і тоді звернемось до Старого Заповіту в оригіналі історію про мужа Мойсея, мужа віри. Пістання до євреїв, 11 розділ і 23 вірш. Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми 3 місяці. Бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякались наказу царевого. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він на руку Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські. Бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого. Бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Вірою справив він Пасху, покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Вірою вони перейшли Червоне море, немов суходолом, на що, спокусившись, єгиптяни потопились. Вірою впали Єрихонські мури по 7-денному обходженні їх. Вірою блудниця Рахав не згинула з невірними, коли з миром прийняла розвідників. Ось такий відрізок писання, в якому так багато сказано. Великий відрізок історії народу ізраїльського, життя Мойсея, мужа, якого високо цінував Господь, який говорив з Богом, написано, лицем у лице. Той, до якого Бог звертався не через видіння чи сон, а говорив прямо. Він голос його чув. Мойсей чув голос Божий. Мойсей – це був той, про якого часто говорили фарисеї, книжники, пересвященники, священники, сперечали з Ісусом. І вони казали, ось Мойсей написав оце, що ти скажеш? Ось Мойсей сказав давати розгодового листа, а що ти скажеш? Яка твоя думка відносно цього? Тобто ми бачимо, що авторитет Мойсея для них часто ставився на рівні авторитета Божого. Але Господь їм часто відповідав. І їм говорив те, як Мойсей відносився до народу, якого Господь вивів його рукою із Єгипту. І він казав, що Мойсей по жорстокосердю вашому ось це і ось це зробив. Але нам Біблія відкриває за Мойсея. І саме перше те, що він був той муж, який був вірний в домі Божому. Ми читали вже в попередніх розділах, в 3-му розділі, де Ісус зрівнюється з Мойсеєм. І писання каже про те, що Мойсей був як той слуга в домі. Але той, хто збудовує дім, це був сам Господь. Тобто Ісус набагато вищий від Мойсея. Мойсей був як слуга, Ісус як син, який наслідує усе, якому все належить.
той, який по праву отримав це насліддя. Тому в цьому розділі Мойсей нам показується як той, який вірою своєю догодив Богу. Я хочу сьогодні привести приклад, який я сьогодні почув від іншого проповідника. І він зрівнював тут віру, якби того, хто відправляється у море, який відходить від берега одного, іншого він не бачить, але він вірить, що є там берег, він знає те, що він туди допливе, але я хочу більше додати, що він знає той, хто капітаном є на цьому кораблі, який відповідальний за цю всю експедицію, що йому можна довіряти. Ось таку віру мав Мойсей. Його покликав Бог, щоб визволити народ ізраїльський з Єгипту. Він той, який звершив свою місію, свою справу, який був вірний в усьому. Тому Біблія так каже, починаючи з його народження, що вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми 3 місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякались наказу царевого. Спочатку представляється нам віра батьків Мойсея, які, побачивши, що дитя гарне, прекрасне, дитя, напевно, з яким вони зв'язували свої надії, може з тим, хто визволить їх від цього гніту рабського. Але Біблія нам не говорить багато про батьків їхніх, його. Говорить тільки про те, що вони не злякалися царевого наказу через свою віру в Бога. І вони переховували 3 місяці, і потім ми знаємо далі його історію. Я хочу прочитати Старого Заповіту, хоч декілька віршів, як це сталося, яка це була історія, в яких умовах родився Мойсей і виростав. 2 розділ, 2 книга Біблії з 1-го вірша, книга «Вихід». І пішов один муж з дому Левія, взяв собі за жінку дочку Левієву, і завагітніла та жінка, та й сина вродила. І побачила його, що він гарний, та й ховала його 3 місяці, та не могла його більше ховати. Взяла йому папірусову скриньку, виасфальтувала її асфальтом та смолою, положила до неї дитину, та й поклала в очереті на березі річки. А сестра його стояла здалека, щоб довідатись, що йому станеться. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою. І побачила вона ту скриньку серед очерету, і послала невільницю свою, щоб узяла її. І відчинила, і побачила дитину, ось хлопчик плаче. І вона змилосердилась над ним, та й сказала, це з єврейських дітей. І сказала сестра його до фараонової дочки, чи не піти і покликати тобі жінку-мамку з євреїв, і вона годуватиме тобі дитину. І сказала їй дочка фараонова, іди. І пішла та дівчина, покликала матір дитини, дочка фараонова сказала до неї, на тобі цю дитину, та й вигодуй її для мене, а я тобі заплачу, або тобі дам заплату. І взяла та жінка дитину, годувала її, і підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки, і він став її за сина, і вона назвала йому ім'я Мойсей. І сказала, бо з води я витягла його. Ми не знаємо, скільки Мойсей виховувався в домі своїх батьків, але дослідники Біблії кажуть про те, що це може бути приблизно від 3 років, коли в нього вік був вже, кормився до 3 років, або навіть до 12 років, дивлячись, якими джерела досліджуємо. Але ми бачимо, що з цим вихованням батьки його вклали віру в Бога. І ми бачимо, що коли він підріс, він розумів, що Бог має план великий відносно нього. Ми про це далі будемо читати
навіть ще одне місце або іншу історію, історію Мойсея з іншої сторони. Це коли Степан говорив про Синедріоном в Діях святих апостолів, він розказав про Мойсея і проповідь Степана, вона була, напевно, в більшості про Мойсея. Тому що в цій проповіді він звертався до тих, які рахували себе учнями Мойсея, його послідовниками, але внутрішньо вони такі не були. Але ось дивіться, що наступний вірш каже. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся звати сином дочки фараонової. Віра для Мойсея була, це був вибір. Спочатку це вибір був батьків, які сказали, нам все рівно, що з нами станеться. Ми свого сина не знищимо. Ми його залишимо живим. Якщо це навіть буде варте для нас нашого життя. Написано, не злякались наказу царевого. Але ми бачимо далі, віра Мойсея показує те, що він довіряв повністю Богу. І він каже, що мені не потрібно звання сина дочки фараонової або принца в Єгипті. Я хочу страждати з народом Божим. І він відрікся. Тобто для Мойсея віра – це був вибір. Спочатку він відрікся від цього статусу сина дочки фараонової. Потім він відрікся від комфортного життя. Він захотів страждати з народом Божим. Він, написано, на руку Христову для себе вважав більше багатство. Він відрікся і так само від багатства. Ми бачимо, яка віра є сильна. Коли людина, стаючи перед вибором, вона робить правильні рішення. По думці звичайних людей, які нас оточують, вони можуть сказати щось недобре з цією людиною. Він відмовився від кар'єри, від багатства, від статусу в суспільстві, але пішов і робить такі речі, які нічого не варті, дивлячися на цей світ або на цінності цього світу. Але в очах вічності, в очах Божих, в перспективі вічності, це є величезний скарб. І Мойсей зробив правильні вибори в кожному етапі свого життя. Давайте ми візьмемо і звернемось до книги «Дії святих апостолів». І побачимо, як Степан, який був натхнений Духом Святим, сповнений Духом Святим. Його лице було, як лице ангела в Синедріоні. Це бачили його слухачі. І що він говорить про Мойсея? Він навіть скаже для нас більше, ніж говориться в посланні євреїв і навіть в книзі «Вихід». Ось, будь ласка, 7 розділ «Дій святих апостолів» і 17 вірш. І коли наближався час обітниці, що нею Бог клявся Авраамові, розрісся народ і розмножився в Єгипті. Аж поки настав інший цар у Єгипті, що не знав уже Йосипа, він хитро наш люд обманив, силою змушував наших отців викидати дітей своїх, що вони не лишались живі. Того часу родився Мойсей. Цей час був нелегкий для євреїв, які стали рабами. Тих, кого цар не завойовував. Він не пішов на їхню державу і завойовував. Вони жили між ними. Вони мали високий статус при житті Йосипа, через руки якого, мудрість якого Бог зберіг велику кількість людей, включаючи єгиптян. Але час пройшов, люди схильні забувати, і вони забули всі заслуги Йосипа перед Єгиптом. І в цей час народжується Мойсей. Час непростий, час жорстокий, коли фараон підняв гоніння на народ Божий. І написано, він хитро наш люд обманув. Змушував силою отців викидати дітей своїх, що вони не лишали живі. І того часу родився Мойсей. Гарний він був перед Богом. Він годований був у домі батька свого 3 місяці. І коли він був викинений,
то дочка Фаронова забрала його, та й за сина його собі викохала. І Мойсей був навчений всієї мудрості єгипетської, був міцний у словах, ділах своїх. А коли йому сповнилося 40 років, йому спало на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлевих. По людських мірках Мойсей був готовий до визволення євреїв із полону єгипетського. Він це розумів. І ось далі нам автор показує його спробу це зробити. Він мав мудрість, він був міцний не тільки у словах, як промовець, але він був сильний і у ділах своїх. І написано, як угледів вже він, 24-й вірш цього самого розділу 7-го, як угледів вже він, що одному з них діється кривда, заступився, відомстив окридженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення, та не зрозуміли вони. А наступного дня, як сварились вони, він з'явився, хотів погодити їх, кажучи, люди, ви браття, чого один одного кривдите? А той, що ближнього кривдив, його відіпхнув і сказав, хто наставив над нами тебе за старшою суддю? Чи хочеш убити і мене, як учора вбив ти єгиптянина? І втік Мойсей через слово це. І стався приходьком у землі Мадіамській, де зродив двох синів. І Господь починає готувати іще 40 років, щоб рукою його вивести народ ізраїльський із Єгипту. Ось в таких умовах зростала віра Мойсея. Він звернувся до свого народу, і народ його не зрозумів. 24-й вірш написано, вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки Фараонової. Він зробив свідомий крок і хотів асоціюватися своїм народом, щоб визволити їх. Він, його віра, або він повіриться і зробив рішення від свого статусу відмовитися. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він вийшов до братів своїх, як ми читали. Він думав, що вони його зрозуміють. Але вони не зрозуміли. І ось ми бачимо, що він інший вибір робить. Він хоче страждати з народом своїм. 26-й вірш так каже, він на руку Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. На руку Христова асоціювалася в Мойсея це із майбутнім Месією. Він себе ототожнював з цим народом. Він розумів, що через цей народ має прийти Месія. Я думаю, що це передавалося з роду в рід, починаючи від Адама і Єви, через всі роди, через Авраама, Ісака, Якова, що є обіцяний Месія, який зробить Ізраїля великим народом. І ми бачимо, що прийде той, який визволить від гріха. І тому тут названо, що це наруга Христова була. Тобто народ ізраїльський, мужі віри, вони готові були терпіти наругу, страждання, знаючи, що через їхній народ має прийти той, який визволить їх народ, який підніме народ їхній на висоту. І вони були готові на все. Мойсей розумів так, що Господь пошле пророка такого, як і він. Він говорив до євреїв. Я хочу прочитати цей вірш. Це вірш надважливий. Це пророцтво показує нам Мойсея як пророка. Це повторення закону. Це буде 18 розділ із 15-го вірша. Повторення закону, 18 розділ, 15 вірш. Пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого, як я, поставить тобі Господь, Бог твій. Його будете слухати.
згідно з тим, чого жадав ти від Господа, Бога свого, на Хориві, в дні зборів, говорячи, що більше не чути мені голосу Господа, Бога свого, а цього великого вогню вже не побачити і не померти. Мойсей розумів, що Бог піднімає великого пророка, більшого за нього. І він заповідає народу євреїв, народу єврейському слухати його. Він такий буде, як я. Бог тобі поставить його. Його будете слухати. Тому Мойсей звертався часто до євреїв. І він казав, що якщо б ви б слухалися Мойсея, ви б мене послухалися. Зверніться до Писання. Це Писання говорить про мене. Зверніться до Мойсея. Мойсей пророкував про мене. І коли прийшов Месія, він так само переносив страждання. Про це говорили пророки, ми читаємо в псалмах, читаємо з проповідей апостола Павла, який говорив в Дії святих апостолів. 26 розділ, там написано, що Христос має спочатку постраждати, Месія має постраждати. Сам Христос говорив до учнів після свого воскресіння. Так Писання говорить. І пророки, що Месія спочатку мусить постраждати та померти. Апостол Петро каже, що пророки говорили про Месію, як про Месію-страдальця. Коли сповіщали вони про Христові страждання і та слава, яка буде йти після цих страждань. Тому Мойсей вірою своєю бачив це. Він готовий був на все. Він відмовився. Написано, він на руку Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Він бачив того невидимого своєю вірою. Писання каже, що не просто Месія, про якого говорив Мойсей, який готовий був терпіти страждання, буде страдалець, але ті, які послідують за ним, вони будуть страждати. Христос, звертаючись до своїх учнів, він казав, що мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Навіть автор цього послання до євреїв, він нагадує до адресатів своїх. І він каже в 13 розділі 12 вірша. Послання до євреїв 13:12. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір і на ругу його несімо. Бо постійного місця не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Я хочу сказати, шановні слухачі, вам, нагадую для себе, що життя послідовника Ісуса Христа, воно завжди буде асоціюватися, буде проходити через страждання. Ця дорога, вона є вузька. Вона йде через страждання. Якщо вам хтось обіцяє щось інше, це суперечить Писанню, заповідям Ісуса Христа, Його словам, словам пророків. Христос сказав, послідовники мої будуть страждати. Тому Євангеліє, це Євангеліє є страждань, коли людина з радістю, в надії, з вірою переносить страждання. Чому? Тому що вона знає, що для неї є краще місто. Це тимчасово. Ми тут подорожні. Ми тут приходьки. Але вічність чекає на нас. Мойсей це прекрасно розумів. Він про це говорив, писав. Він і у це вірив. Навіть апостол Петро каже в своєму посланні, коли вас принижують за Христове свідоцтво, за те, що ви Христові, радійте в цьому. Тому ми будемо про це пам'ятати завжди, що дорога християнина, вона є дорога страждання. Все.
Далі ми бачимо історію Мойсея, в якій він ще наступний робить крок віри. 27 вірш. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого. Бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Ось така віра. Віра, яка бачить невидимого. Він покинув, бачачи невидимого. Перший раз він це зробив із страху, тому що він зрозумів, що фараон його не помилує, вб'є його. І написано, що він злякався. В книзі «Вихід», другий розділ, який ми з вами читали, злякався Мойсей і втік Мойсей. Але коли він був посланий Богом і виходив з народом з єгипетської неволі, то він звернувся до євреїв, «Вихід», 12 розділ, і сказано, що «устаньте». Вийдіть посеред народу цього. Він не злякався. Він тоді нічого не боявся, бо він знав, що є Господь перед ним. Він той, якби невидимого бачить. Ось така віра була Моїсеєвого. Пістання до коринтян,
І апостол звертається до християн і каже, що коли ми дивимось на невидиме, тому що невидиме воно вічне, а видиме воно тимчасове. Це багатство, яке ми бачимо, слава, певний статус у суспільстві, це все тимчасово, воно все проходить. Але те, що невидиме, нагорода, перебування з Богом в вічності, вічні оселі, які Христос обіцяв своїм послідовникам, вони не проходять, вони вічні. Я хочу, щоб ви, шановні слухачі, над цим задумалися. Що є на висоті в нашому житті? Що стоїть найперше в нашому житті? Чи це тимчасове? Ми будемо діяти, як ті, хто націлені на земне життєве. Якщо вічне, ми будемо націлені так, як Мойсей, який на землі втратив все. Наступних його 40 років в пустині з народом Божим, це не було прогулянка, це не було звичайна подорож, як ми кажемо, кемпінг, але це постійні випробовування, постійні страждання, постійна небезпека від свого ж народу, рішучість в служінні Богу, коли, здається, готовий був опустити руки. Але він укріплявся надією на Бога. Той, який був якби невидимий, якого він бачив. 28-й вірш так каже. Вірою справив він Пасху і покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Це ще те одне, про що Господь говорив Мойсею зробити, сказав, як зробити, і Мойсей це робив перший раз, але це було зроблено з вірою. Тому що він знав, що прийде губитель, пройде той, який знищить первороджених, але він не знищить тих, які послухаються Бога. І він вірою зробив цю Пасху. Він вказав через цього агнця пасхального на агнця з великої букви, який принесе спасіння для свого народу. Він той, який зробив покроплення. Покроплення крові, щоб той, хто не торкнувся, той, хто погубив первороджених. Ми знаємо цю історію, я не буду вглиблюватись в неї, вона надважлива в Писанні. Кожне це святкування, згадування євреями свій вихід із Єгипту, він вказував на інший вихід людства із рабства гріха. І на того агнця, який зробить цю жертву. Про якого автор Пістання до євреїв каже, що він є краща жертва. Він є кращий пресвященик. Він той, який прийшов з кращими обітницями. І Мойсей, він це зробив вірою. Він вказав на цього агнця. І це Писання, Старий Заповіт, про який деколи, знаєте, навіть в християнських кругах говориться про те, що нам не обов'язково і не варто так досліджувати сильно Старий Заповіт. Для нас є новий. Заглибимося у нього. Ні, Старий Заповіт говорить про те, що має статися в майбутньому. І воно сталося, і ми можемо дивитися і брати для себе приклади. І бачити, як Господь вивів все людство до цього кульмінаційного моменту, коли наприкінці віків Христос прийшов на землю, про якого говорив Мойсей вірою. 29-й вірш так каже. Вірою вони перейшли Червоне море, немов суходолом, на що, спокусившись, єгиптяни потопились. Він ще одну перешкоду пройшов через в своєму житті. Вірою він пройшов.
коли єгиптяни були ззаду, і євреї стояли перед Червоним морем, і не знали, що робити. Почалася паніка. І Господь сказав: «Чого ти кличеш до мене? Скажи народу, щоб ішов». І ми знаємо, як він простягнув свого жезла, свою палку, і море розступилося. І вони пройшли, як по суходолі, на що єгиптяни, спокусившись, вони загинули. Це та історія, або той відрізок історії євреїв, про який завжди Бог нагадував їм, їхньому поколінню, які прийшли після. І казав: ось дивіться, який сильний Бог. Ось дивіться на те, що він зробив. Що він зробив для вас і що він зробив для єгиптян. Довіряйте мені. Я вас вивівши, можу довести. Але ми бачимо, що віра євреїв в пустині, вона була дуже маленькою. А в більшості її взагалі не було. Вони забулися, хто є Господь, вони забулись його велич, і тому багато з них впали кісьми у пустині. Вірою вони перейшли Червоне море. Колись ви собі уявляли себе в цьому натовпі людей, які ще не були як народ, ще вони не були зорганізовані, але вони були об'єднані однією ціллю, однією вірою. І вони рушили в море, яке розступилося перед ними, яке було стіною справа і зліва. Чи ви собі уявляли? Може, роздумуючи про це, може, у вас деколи і сон був про це, як ви проходили, як проходили євреї цю перешкоду? Господь нам показує через своє писання і каже, що це абсолютно так було. Так сталося. Це не просто звичайний міф або певний переказ, певне прибільшення народної історії. Ні, це історія єврейського народу, про яку він згадує зараз, святкуючи Пасху. Коли вони пройшли Червоне море, пройшли пустиню, і ми бачимо, що автор писання якби і не згадує про цей сороковий відрізок їхньої історії, тому що так було дуже мало віри. Вони зневірялися, вони не слухалися Бога. Вони тому були відкинуті, що вони не вірили Богові своєму. Ось дивіться, як автор цього послання говорить про цей відрізок в третьому розділі Пістання до євреїв і 16-й вірш. «Котрі, бо почувши, розгнівали Бога. Чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? На кого він гнівався 40 років? Хіба не на тих, хто згрішив, що їхні кості в пустині полягли? Проти кого він присягався, що не відуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних?» І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Їхнє невірство вело до їхньої неслухняності. Я хочу сказати, що це правда і сьогодні. Коли ми не довіряємо Його Слову, Писанню, ми перестаємо слухатись Його. І ми можемо казати, це працювало колись для когось, воно не працює в моєму житті. Ні, це Писання працює. І чим більше ми його вивчаємо, пізнаємо нашого Бога, тим наша віра більше зростає. Невпевненість в собі, в своїх почуттях, в своїй вірі, але віра наша зростає в нашого Бога, який вивів Мойсея, ввів його в його житті, ввів народ ізраїльський через пустиню, жахливу пустиню, і привів їх до Йордану, і потім написано в 30-му вірші: «Вірою впали Єрихонські мури по семиденнім обходженні їх». Це так само було вірою. В цьому не було заслуги воєнного
майстерності, воєнної майстерності євреїв, Ісуса Навина. Ні, це була абсолютна довіра Богу. Коли Ісус Навин зустрівся з вождем воїнств Божих, то ми знаємо, що йому було сказано, як робити, як поступати. Проходь кругом Єрихону 6 днів. На сьомий пройди 7 раз. І ось це і це зроби. Через віру і послух Словам Божим упали мури Єрихонські. Ісуса Навина, 6 розділ, 20 вірш каже, то і впав мур на своєму місці. Це не була їхня майстерність, їхня здібність, їхній навик або досвід воєнний попередній. Ні, це так і написано, вірою впали Єрихонські мури по семиденнім обходженні їх. Зроби так, як просить, як наказує тобі Господь. Зроби так, як наказує тобі Господь. І виконується це в твоєму житті. Ми деколи думаємо навпаки. Ми думаємо, а що, якщо ми послухаємося Бога і станеться оце? А що, якщо наші друзі від нас відмовляться? А що я перестану бути популярним серед слухачів моїх? А що, якщо в мене зменшиться лайків під моїм відео? Або під проповідями? Або під піснями? Що буде тоді? Ні. Господь каже навпаки. Довірся мені, зроби так, як я тобі кажу. А за наслідки я відповідальний. Нам часто цього, шановні брати і сестри, не вистачає. Ми деколи включаємо свій людський фактор і починаємо через свій розум проводити певні сценарії. Ось я так зроблю, що буде. Ось я так зроблю, що буде. Бог хоче, щоб ми поступили по Його слову. І Єрихонські мури впадуть. І ще про віру однієї людини я згадаю між іншим. Це Рахав блудниця, яка не згинула з невірними, коли з миром прийняла розвідників. Це була людина, яка була низька в очах людей, які її оточували. Але вона мала віру, через яку спасся її дім, спаслись її батьки, її родичі. І Ісус навіть наказав юнакам, коли впали мури Єрихонські, підіть і виведіть Рахав. І все, і хто знаходиться там з нею. І вона жила з народом єврейським. І більше того, вона попала в родословну Ісуса Христа. Ми бачимо, що віра цієї жінки, яку Бог вибрав, щоб ця віра була проявлена. Навіть апостол Яків у своєму посланні. Ось що він каже. Я хочу на закінчення прочитати це. Місце, це буде другий розділ послання Якова і 25-й вірш. Чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Ось яка насправді віра. Віра не просто тут, в нашому розумінні, в нашій голові, в нашій уяві. Ні, це віра, яка діє. Віра, яка доказується, що вона там є всередині, через наші справи. Віра Мойсея була доказана. Він не просто мріяв про вихід народу ізраїльського з Єгипту. Ні, він цю віру перетворив в дії. І він відмовився від статусу, від багатства, від комфортного життя в Єгипті. І він захотів страждати з народом Божим, терпіти наругу. Це була віра, яка була діюча. Віра була Ісуса Навина, євреїв, які були біля Єрихонських стін. І віра Рахави, яка вибралась, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила їх. Вона розуміла, що Бог, який веде євреїв, він всемогутній Бог. Вона свідчила це для цих посланців. І вона казала, ми чули про те, що Бог ваш зробив. І від цього наші ноги тремтять. Цей люд в Єрихоні, він в великому страху.
і маючи віру цього Бога, вона зробила цю справу, прийняла посланців, вона їх не видала. Вона розуміла, що є Бог сильний, який її збереже, її дім. І тому вона поступила. Я хочу говорити це і для кожного з нас. Це не просто було далеко, давно, незрозумілі обставини. Ні, віра, вона є жива сьогодні. Як ми поступаємо, коли ми чуємо Слово Боже? Чи ми поступаємо так, воно нас вчить? Чи наша віра підтверджується нашими справами? Чи вона залишається мертвою, пустою, в наших фантазіях, в наших думках, уявах, мріях? Віра наша має бути діяльна, така як віра Моїсея, про якого ми чули. Віра Рахави, віра Авраама, Ноя, Авеля, Єноха, Ісаака, Якова, Сари. І цей список ми можемо продовжувати, дивлячись на історію побожних людей, які довірили Богу своє життя, які догодили Богу своєю вірою. Тільки так можна Богу догодити. Тільки нашою вірою. Вірою в Ісуса Христа ми спасемося. Що з того, що ми будемо про це тільки думати? Але не будемо виконувати слів Ісуса Христа, довіривши Йому все життя. Тому Господь для нас поставив ці приклади, на які можемо дивитись і довіряти нашому Богу при будь-яких обставинах. Наступний раз ми підемо далі і будемо тільки згадувати про цих мужів, які робили великі справи через те, що вони вірили своєму Богу. А зараз я хочу вас закликати до щирої молитви. Хай Господь прославиться через це служіння і через віру в вашому житті. Будемо молитися. Боже наш, я дякую тобі. Ти той, який благословляєш нас твоїм словом, твоїм писаним словом, твоїми заповідями. Ти наш Господь, Творець, наш Бог-заступник, який нас закликаєш до живої віри. Господи, показавши нам Мойсея, Рахав, інших мужів, які догодили тобі своєю вірою. Господь і Спасителю, благослови кожного слухача, благослови мене, і хай ім'я Твоє прославиться і через служіння, це вивчення Біблії. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
мой друг.